Маємо кімнату 4 на 5 метрів. В цій кімнаті є 2 вікна. Розмір 1,5 на метр. І одні двері. Розмір дверей 80 на 2 метра. Висота кімнати 2,5 метрів. В цій кімнаті ми плануємо покласти плитку. І наша задача визначити кількість клейового сумішу для плитки. В першу чергу ми повинні знайти чорнову площу стін з вікнами і дверима. Довжину всіх стін складаємо і множимо на 2,5 метрів. Це висота нашої кімнати. Отримуємо 45 метрів квадратних. Далі, друзі, знаходимо загальну площу вікон і дверей. Площу дверей плюс площу вікна і плюс площу вікна. Рахуємо і отримуємо 4,6 метрів квадратних. Тепер ми повинні з чорнової площі стін з вікнами і дверима відняти площу вікон і дверей. І отримуємо показник 44 метрів квадратних. Це чиста площа стін. Ми з вами отримали чисту площу стін без вікон і дверей. І вона складає 44 метрів квадратних. Далі будемо рахувати площу відкосів наших вікон і площу відкосів наших дверей. Рахуємо, друзі, спочатку площу відкосів наших вікон, а далі площу відкосів наших дверей. І складаємо їх разом. Вікна 1 метр. Висота ліворуч плюс 1 метр. Висота праворуч плюс 1,5 метра. Це ширина вікна. Множимо на 0,3 метра. Це ширина самого відкоса. Далі множимо на кількість вікон 2 штуки. Плюс двері 2 метра – це висота ліворуч, плюс 2 метра – висота праворуч, плюс 0,8 метра – це ширина наших дверей. Множимо на 0,2 метра. Це ширина відкоса дверей. Рахуємо, друзі, і отримуємо результат 3,06 метрів квадратних. Далі, друзі, показники площу стін 44 метрів квадратних і площу відкосів 3,06 метрів квадратних складаємо і отримуємо результат 43-46 метрів квадратних. На цей показник ми і будемо рахувати плиточну клеєву суміш. От наш показник для рахунку 43-46 метрів квадратних. Витрата клеєвого сумішу складає 1300 кг метр кубичний. Вага мішка 25 кг. Клеєва плиточна суміш наноситься гребінкою. Розмір зубців 10 мм, 8 мм і 6 мм. Ми з вами розглянемо витрату клею на розмір зубців гребінки 10 мм. На 8 чи 6 рахується так само, як і на 10 мм. Перше. Знаходимо об'єм клею при товщині 10 мм. Чисту площу стін 43-46 метрів квадратних множимо на товщину клею 10 мм. Я перевів в метри. Отримуємо кубичний
показник. Далі знаходимо витрату клею. Наш кубичний показник множимо на витрату клею 1300 кг метр кубичний і ділимо на 2. Наша гребінка працює через один зуб. Рахуємо і отримуємо показник 283 кг. А скільки це мішків? 283 ділимо на 25 кг. І отримуємо 12 мішків. На гребінку 10 мм. На гребінь 8 мм нам треба купити 9 мішків. А на гребінь 6 мм треба купити 7 мішків. Підлога рахується таким же чином, як і стіни. Знаходимо площу підлоги і вона становить 20 метрів квадратних, яку треба обкласти плиткою. Далі треба вибрати, якою гребінкою будемо пользуватись. 10 мм чи 12 мм. Я їх одразу перевів в метри. Друзі, 6 мм для підлоги – це дуже мало. Ніколи так не робіть. А особливо, коли ви неправильно держите гребінку. І тоді ці 6 мм можуть перетворитися на 3 мм. Розрахунки я тут розглядати не буду. Це таке саме, як і на стіни. Якщо будемо пользуватися гребінкою 10 мм, то нам треба купити 6 мішків. Якщо 12 мм, треба купити 7 мішків для підлоги. Тут будемо робити висновки. Ліворуч я намалював то, що ми з вами рахували, і скільки мішків треба буде купити. Стіни маємо 43-46 метрів квадратних. Якщо будемо працювати гребінкою 6 мм, то треба купити 7 мішків. Якщо 8 мм, 9 мішків. Якщо 10, то 12 мішків. Підлога маємо 20 метрів квадратних. Якщо будемо працювати гребінкою 10 мм, треба купити 6 мішків. Якщо 12, то 7 мішків треба купити. Це висновок, якщо ми будемо клеїти плитку на стіну одразу. Але я завжди перед приклеюванням плитки мажу стіни тонкою кулею в 1 чи 2 мм для кращого контакту плитки з стіною. Це значить, що мені ще треба додати к цим показникам ще й витрату клею для обробки тонкою кулею стіни. Давайте з вами розглянемо витрату клею на 1 метр квадратний. Стіни з товщиною нанесення в 1 мм. Я 1 мм перевів в метри. Далі знаходимо об'єм клею при товщині 1 мм. 1 метр квадратний множимо на 1 мм. Я перевів в метри. І дорівнюється 0,001 метр кубичний. Далі витрата клея. Показник кубичний множимо на витрату клея. Становить 1300 кг метр кубичний. Рахуємо і отримуємо 1,3 кг на 1 метр квадратний при товщині 1 мм. Ми знаємо витрату клеєвого сумішу 1,3 кг. Тепер його множимо на квадратуру підлоги або на квадратуру стін.
Робимо висновок. Підлога. Наприклад, я працюю гребінкою 10 мм. То мені треба купити 6 мішків для підлоги. Плюс обробка підлоги для кращого контакту плиткою в 1 мм. Ще один мішок. А якщо 2 мм, то тоді ще 2 мішка мені треба купити. Тут нема різниці, наносите клей в 1 мм або 2 мм на підлогу, або на плитку. Стіни. Я працюю гребінкою 8 мм. То мені треба купити 9 мішків клею. Плюс обробка стін 57 кг. Це 2 мішка. Товщиною нанесення в 1 мм. А якщо товщина нанесення 2 мм, то тоді ще 4 мішка мені треба купити. На цьому все. Дякую, друзі, за перегляд.